У квартирах стане ще тепліше та комфортніше. Міська влада Кам'янського забезпечує додатковими електропанелями мешканців пільгових категорій. Нагадаємо, у 2018 році два райони – БАМ і Соцмісто – перевели на електроопалення. Для цього модернізували мережі та придбали для малозабезпечених людей спеціальні панелі. Цьогоріч, за заявами мешканців, декому надали додаткові обігрівачі. Наразі їх отримали понад сотня кам'янчан. Соцмісто і БАМ – ці два райони Кам'янського у 2018 році перевели на електроопалення. Енергетики оновили мережі, влада допомогла пільговикам з проєктами для нового опалення та придбала електропанелі. Цьогоріч декому з кам'янчан надали додаткові обігрівачі. Розвозимо батареї, працює кілька бригад. Всі, хто писав заявку, отримали батареї. Мешканці багатоповерхівок зізнаються, новому опаленню у квартирах не натішаться. В помешканнях стало значно тепліше і затишніше. Крім того, вони за два роки забули, що таке вологість, та почали заощаджувати. Суми у платіжках подекуди зменшилися в кілька разів. Насолоджуються комфортом і домашні улюбленці кам'янчан. Пенсія у нас не така велика, щоб я її могла купити. Я дуже благодарна. Пішла, написала заявлення, от дали ще одну. Цю батарею поставити, у мене в ванній батарея стоїть, а на кухні – ні. У міськраді кажуть, вони були змушені перевести Соцмісто та БАМ на альтернативне опалення, бо населення мало багатомільйонні борги за централізоване опалення перед підприємством тепломережі, яке в свою чергу чимало заборгувало підприємство, що надавало теплоносій. Було отримано письмо на ім'я горсовета від ПАД «Дніпроазот» о том, що в зв'язку з имеющейся задолженістю комунального підприємства «Теплосеть» вони останавливають теплоснабження, і мені вигідно, не інтересно, вони останавливають теплоснабження, ну, тобто виробітку теплоносителя і її подачу до кінечного потребителя з міста і БАМ. План переходу на автономне опалення двох районів реалізували у стислі терміни. Модернізували зовнішні та внутрішньобудинкові електромережі, замінили трансформаторні підстанції. Завдяки цьому вдалося збільшити потужність мереж та отримати пільговий тариф. В цілому на електроопалення перевели майже 7 тисяч домогосподарств, з них 3800 – коштом міста. Яна Стриж, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».